Як ви бачите далі розвиток подій? Можна буде забрати назад Донбас чи ні? Я впевнений, що так. Можливо, це буде етапами. Ми повернемо території, які втратили спочатку 24 лютого, спочатку вторгнення Росії в Україну, а потім, можливо, трохи довший час потрібен буде, але все одно повернемо і окуповані території з 2014 року. Ну, там вже буде 50 на 50. Це буде, можливо, і військова операція, можливо, вже дипломатія, але не виключно там російсько-українська, це вже буде весь світ працювати над цим питанням. Але я впевнений, все заберемо. Коли ви дивитесь на зруйновані свої міста, села, районні центри, от що ви відчуваєте? Важко, але, знаєте, я намагаюся все ж таки... Не на 100% виходить, але треба тримати себе в руках, тому що як мінімум на мене зараз дивиться вся область, і десь якось хтось і рівняється, хтось підживлюється енергією, тому треба тримати нормально себе в руках, але дуже боляче. Тим паче, що ми за 2,5 роки ми відновили Луганську область більше, ніж за 10 років останніх разом взятих. І це не бравада, там моя особиста, це реально так і є. Це просто можна порахувати в кількості кілометрів відновлених доріг або побудованих з нуля, в кількості там приймальних відділень, медичного обладнання, спортивних майданчиків, відремонтованих або побудованих там дитячі садочки, школи, амбулаторії, ФАПи. Ну, дуже багато роботи було проведено. Мене трішечки, ну, якби навіть не заспокоює, а надає мені впевненості те, що я згадую, скільки ми зробили за 2,5 роки, і я розумію, що при належному фінансуванні до 10 років ми відновимо область повністю, от все з нуля до, ну, по максимуму. Побудуємо всі нові комунікації, всі нові дороги, ми все відновимо, повністю все.